У понеділок ракети полетіли на Харків ще в досвіта. Ворог ракетою влучив по центру міста Харкова. В результаті попадання ракети було зруйновано цілий під'їзд шестиповерхового житлового будинку. З-під завалів на квартирі на другому поверсі було врятовано 86-річну жінку. Вона була неушкодженою. Ще було евакуйовано 12 мешканців. Цю стареньку жінку рятувальники витягли з-під завалів. Жінка впевнена, народилася в сорочці. Пішла в туалет умовитися. А мене там же присипали. А я вмиваю вже фільтраторами. І на мене розпіль. Це добре, що у мене пластмасса. Я то як пластмасу бросала сюди, кричу, я живая в туалетку. Смотрю, вже тут ходять со светом, с лампочками. Я кричу, я живая. Тільки-но харків'яни оговталися від ранішнього ракетного обстрілу, як о 10-й ранку знову повітряна тривога. Загроза артобстрілу. І на місто полетіли урагани. Бахнулося, посипалося. Потім ще раз прилетіло десь бабочка. Вже не машина. Щойно стихло після обстрілу. Розгублені люди з будинків у цьому приватному секторі повиходили на вулицю, оглядають свої домівки. Летить все, стекла летять, нічого не поняла, і мене одразу оглушило мені ухо. Я ще пройшла в коридор, на кухню, можна сказати, коридорчик. І вторично у мене бахать стало. Так у мене двері відкрились. От этого удара. Я ничего не успела помнитися даже. У мене ж осколками, видите, весь дом побитий. На щастя, тут ніхто не постраждав. Раїса Іванівна веде до себе у двір. Каже, удар був такої сили, що в хаті не лишилося вікон, а зачинені на замки двері розкрилися навстіж. Та сила, це необ'яснима сила. Це наскільки такою... Що плафони повиривало, з потолка повиривало все. Картинки там були, все летіло. Посуда вся летіла, все летіло. Вот это все тут летіло, все. Вот это все побило, все летіло. Вон ті самі осколки летіли через окна, видиш? Вот один, вот второй. Это через окно пролетіло нам. Ох, стеклоці. Ця жінка родом з Росії. Тепер проклинає тих, хто прийшов до її домівки з війною. Скажіть, скільки цієї війни можна? Що він любірних людей бомбить? Він що там взагалі кукнутий? Що я могла без дому 80 років остатися? Вигадав. Заспокойся, Сергій. Дай, давай, вона не така, але це ж сьогодні. Ёба разбомбил, доставил мечтите, сволочь. Скажи, что ему на нашей Украине надо, падла ты. Не хочу так жить, вижу, что капец, даже ты работал бы. И на улице дальше мы живи, где я буду жить? А ось в цей автомобіль ворожий снаряд влучив прямим попаданням. Авто вигоріло вщент. Від нього та від водія з пасажиром фактично нічого не лишилося. Загинули батько з 17-річним сином. Вони їхали за довідкою для вступу у ВИШ. Машина горіла ще, да. Тут валялись ось ці всі запчасті. Да. Фрагменти діяли. Дісталося і торгівельному центру поруч. Ми слышали, що там грамотнуло. Все бігом побігали, вот і все. То есть, в принципі, особо я не розуміли, де, куди прилетіло. Через дві вулиці на балконі двоповерхівки тіло чоловіка. Він навіть не встиг сховатися, його буквально зарешетило осколками. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».